Квартира жахів, у якій кишать тергани, хробаки. Так занехаяла своє помешкання жінка в Івано-Франківську. Роками вона тягла до хати мотлух, від пляшок до рештків їжі. І в квартирі розплодились не тільки комахи, а й навіть миші. Та жінці вони не заважають, чого не скажеш про сусідів. Уся живина лізе до них в оселі, а сморід дошкуляє усьому під'їздові. Це є наша перша сусідка, яка живе біля цього звіринця. 85-річна пані Павлина жене від дверей тарганів та просить не затримуватися на вході. Тримати віник на поготові, а двері щільно зачиненими, жінку змусила сусідка. Відтоді, як 2 роки тому пенсіонерка переїхала до цієї багатоповерхівки, каже, її життя перетворилося на пекло. Краще б я була в дому престарілих, пішла. Я вже маю життя такого. Це так останнє. Доживаю віку, дитина, бач як. Через що бідкається старенька, ми збагнули відразу, як увійшли до під'їзду. В ніс вдарив сморід, а з-під ніг в різнобіч побігли таргани. Те, що масштаби проблеми настільки великі, було годі і уявити. Комашнятами швага стають по квартирі пенсіонерки і вдень, і вночі. А всі спроби боротися з ними марні. Здохнуть одні, повзуть інші. Я вже спати не можу на дивані. Я от на кріслі сижу і сплю. Бо не можуть, ладять по мені, і кусають, і чіпають. Де розплідник зарази, нам люб'язно погодився показати пан Василь. Йому також не пощастило мешкати у цьому під'їзді. Чоловік одразу попереджає, на нас очікує видовище не для слабкодухих і відчиняє двері сусідської квартири. Тут ніколи не замкнено. Прошу, заходьте в гості до нашої сусідки, гарної жіночки. Смердить так, що важко встояти на ногах. Двокімнатна квартира ледь не до стелі завалена побутовими відходами. Рештки їжі, пластиковий посуд, купи ганчір'я та взуття. А по всьому тому скарбові ганяють зграї тарганів, повзають опариші та шниряють гризуни. Тяжко уявити, що тут мешкає людина. Без драбини тут не пролізеш. Ось вона, власниця захаращеної квартири. На купі сміття спокійно читає газету, в той час, як її фільмують правоохоронці. Після того візиту 63-річну Марію Крук забрали до психоневрологічного відділення. Там ми її і застали. 2 метри оцього сміття. Як ви на нього лізете? Ну, а ось тако, там катова паличка стоїть, ось такий ось цього боку. Я на ту паличку так спираюся, та так ліжу на жовті, як спати хочу. Увесь той мотлох, на який щодня дереться, каже, принесла не сама. Переконує, його їй постійно підкидають сусіди, мовляв, так намагаються забрати в неї житло. А що прибрати сміття сама не спроможна, то вже й змирилася з таким життям. На землі коридор встелений. Мушу жити, я виношу трохи, потрохи. Усі ці нісенітниці, що їх розповідає жінка, виплід її нездорової психіки, кажуть медики. У лікарні для душевнохворих пані Марію знають добре. 2 роки тому вона вже проходила тут курс лікування. 2 місяці вона лікувалася, виписана з покращенням. Якщо б за нею був нормальний догляд, якщо б родичі спостерігали і сусіди зверталися до нас, то, можливо, б такого і не сталося. Піклуватися про стареньку мав би її син. Принаймні, на це сподівалися соцпрацівники. Пояснюють, саме через це і не відвідували жінки. Ми за неї не відповідали і не можемо відповідати, оскільки у нас є територіальний центр, який обслуговує одиноких непрацездатних, а вона не є одинокою, в неї є родич, є син. Син Ігор зустрітися з нами відмовився, але телефоном розповів, що терпіти дивацтва матері йому було не сила, тому і навідував її рідко. А чому ви не живете з нею? Там є жити, вона буде лікуватися, я беру на неї опікунство. А ви плануєте там жити, у тій квартирі? Що далі буде з пані Марією, вирішить суд. Але спочатку лікарі мають визначити, чи вона дієздатна. Якщо ні, або ушпиталять до психлікарні, або призначать опікуна. Сусідів же хворої жінки влаштує будь-який варіант, аби лиш скоріше навели лад в занедбаній оселі. Віталія Васильчук, Олександр Макушак, програма «Вікна», СТБ. Поки Марію Крук обстежують медики, на численні скарги сусідів нарешті відреагувала міська влада. На нараді комунальникам дали вказівку негайно прибрати квартиру. 5 робітників від світанку згрібають та виносять мотлох з оселі. Та поки вивезли лише половину непотребу. Все скидають у ось такі величезні сміттєві контейнери. Це буде цілий. Це вже третій день. Ми ще туди носили. Мають забрати це і... І це, і, мабуть, ще буде такий маленький. То через прибирання в під'їзді не 9 контейнерів.
Але сусіди не натішаться, нарешті у їхньому будинку буде чисто.